Ні для кого не секрет, що оливкова олія є ідеальним засобом для шкіри, оскільки вона добре живить, пом'якшує і зволожує. Вітамін Е, що входить до її складу, дозволяє продовжити молодість шкіри, розгладить, зробить її пружною і еластичною. Сьогодні ми розкажемо про корисні властивості оливкової олії для тіла та рук. На думку косметологів, оптимально підходить вона для сухої шкіри. Крім того, рекомендується використовувати якісну оливкову олію для зняття макіяжу. Оливкова олія для шкіри тіла застосовується при обгортаннях. Так, для усунення целюліту ефективно буде її поєднання з морською сіллю. Вона глибоко живить шкіру, збагачує усіма необхідними вітамінами і мінералами. Морська сіль виводить зайву воду з організму. Для виконання даної процедури потрібно розчинити сіль у склянці води, додати в розчин кілька крапель якісної оливкової олії. Суміш остудити, нанести на проблемні ділянки. Після цього загорнутися в поліетиленову харчову плівку, надіти піжаму або інший домашній одяг, вкритись ковдрою. Через 30 хвилин суміш можна змити. Таку процедуру проводити 2 рази на місяць. Прибрати апельсинову шкірку на стегнах і сідницях допоможе наступний склад. Потрібно взяти 250 мл оливкової олії, декілька крапель ефірних масел, лимона, лаванди, інших. Суміш підігріти, втерти в шкіру, обгорнути плівкою, тримати 2 години. Після цього прийняти душ. Процедуру виконувати 2 рази на тиждень протягом 2 місяців. Наносити оливкову олію на шкіру корисно і в чистому вигляді. Це зробить її гладкою і шовковистою, допоможе пом'якшити та зволожити огрублі ділянки. Засіб наносять після прийняття душу рівномірно по всьому тілу. Особливо рекомендується дана процедура при надмірній сухості. Можна додати оливкову олію і у ванну та полежати в ній 15-20 хвилин. Результат приємно здивує і порадує. Шкіра стане ніжною, красивою і сяючою. Якщо після водних процедур залишається відчуття стягнутості, оливкову олію можна використовувати в якості лосьйона. Догляд за руками дуже важливий, адже вони часто видають вік жінки. Однак багато жінок не приділяють рукам належного догляду. З цієї причини шкіра старіє досить рано, стає грубою, втрачає свій привабливий зовнішній вигляд. Щоб руки якомога довше виглядали бездоганно, важливо регулярно зволожувати і живити їх. Оливкова олія для шкіри рук є справжнім порятунком. Вона зволожить, пом'якшить і збереже її молодість. Дуже корисні ванночки з втирання з застосуванням якісної оливкової олії, які необхідно наносити 1-2 рази на тиждень. До речі, якісна оливкова олія виготовляється наступним чином. Для виготовлення 1 літра оливкової олії потрібно до 8 кг оливок. Ці оливки мають рости в екологічно чистих зонах. А ще вона має бути не фільтрована і не рафінована. Оливкова олія Аматус з Кіпру стала переможцем міжнародної виставки продуктів харчування, яка проходила у Києві у 2016 році. Придбати якісну оливкову олію вищої категорії оливки для олії з Кіпру збирають і доставляють та й переробляють той самий день, не допускаючи їх окислення та втрати корисних властивостей. За детальною інформацією телефонуйте 096 92 32 917.